Відбулася перша сесія Тернопільської обласної ради після звільнення Михайла Головка. Зареєструвалися 54 депутати. Колишній голова, а зараз депутат облради Михайло Головко на сесію не з'явився. Це Суспільному прокоментував його однопартієць, голова фракції «Свобода» Михайло Тимошик. На сесії сьогодні Михайла Ігоровича не буде, у нього є судове зобов'язання. На сесії вручили державні відзнаки депутатам-учасникам бойових дій. Нагрудний знак «Золотий хрест» від Головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного отримав Богдан Будковський. Це було за виконання бойового завдання в районі Кліщівки. Ми тоді були прикомандировані до розвідки, і наша група заходила перша з нашого батальйону на позиції. Ми були під щільним артобстрілом. Приходилося тоді і пораненого евакуювати, фактично я йому врятував життя. Депутати прийняли рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Тернопільської області» загиблим захисникам Віталію Дереху, Сергію Королю та Михайлу Цимбалістому. На сесії був присутній і депутат обласної ради, голова фракції «Європейська солідарність», а сьогодні військовослужбовець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Степан Барна. Він вручив нагрудні знаки від бригади депутатам, які допомагають армії. Завдяки підтримці хлопців, підприємців і дівчат-підприємців ми маємо можливість далі знищувати ворога. Також внесли зміни до обласної програми «Турбота». Програма «Турбота» приймалася ще до повномасштабного вторгнення, тому зараз у нас з'явилась категорія людей. Це і поранені, це люди, які пропали безвісті. Це військовослужбовці, які служать і теж в необхідному потребують допомоги, тому сума фінансування збільшена буде до 17 мільйонів. На сьогоднішній день це було 9 мільйонів. Любов Гадомська, Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.